Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Фатальна помилка на дорозі коштувала життя 60-річному пасажиру мікроавтобуса. Трагічна автопригода сталася минулими вихідними на автодорозі Київ-Чоп у селі Гранівка Радивилівського району. Там 29-річний водій, житель села Бугаєвка, керуючи автомобілем Volkswagen Transporter, допустив зіткнення з відбійником. Кермувальник отримав травми ніг та травматичний шок. Звільняли його з понівеченого авто рятувальники. По прибуттю працівники ДСНС з'ясували, що внаслідок ДТП в деформованому автомобілі Volkswagen T5 затиснуло водія. Щоб звільнити травмованого чоловіка з понівеченого авто, рятувальники застосували ручний пневмоінструмент. Обережно деблокувавши водія, працівники ДСНС вклали його на ноші та перенесли до автомобіля швидкої медичної допомоги, на якому травмованого було доставлено в Радивилівську районну лікарню. А ось один з пасажирів мікроавтобусу отримав травми, несумісні з життям. 60-річний пасажир від отриманих травм помер у реанімаційному відділенні. Ще п'ятеро пасажирів від госпіталізації відмовились, оскільки тілесні ушкодження не отримали. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілих, розпочато досудові розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна фатальна ДТП трапила 17 листопада у Сарнах. Там водій Mitsubishi Pajero здійснив наїзд на двох пішоходів, які перетинали проїзну частину неподалік пішохідного переходу. Від отриманих травм 55-річний місцевий мешканець помер у лікарні. Його 48-річний товариш із відкритим переломом обох станових кісток госпіталізували у реанімацію. За попередньою інформацією, водій позашляховика був тверезий. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих, слідчі розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Вчора вночі у Рівному горів житловий будинок. Пожежа сталася на вулиці Хвильового. По прибуттю на місце виклику рятувальники в апаратах захисту органів дихання та зору зайшли у вщент задимлене приміщення. Оперативно подали на гасіння пожежі 3 водяних стволи та швидко локалізували загоряння. О 3 годині 16 хвилин пожежу було локалізовано, а о 4 годині 35 хвилин повністю ліквідовано. Вогнем знищено покрівлю та перекриття житлового будинку. До ліквідації пожежі було задіяно 3 одиниці техніки ДСНС та 15 вогнеборців. Жертв та постраждалих немає. Причини пожежі та розмір збитків встановлюються. Рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій вкотре закликають громадян суворо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки, щоб уберегти свою оселю та майно від вогню. В тому ж разі, коли пожежа виникла, не гаючи ні секунди телефонувати до служби порятунку за номером 101. В зорі горіло насіння. Виклик до рятувальників надійшов майже о 5 ранку про те, що на місцевому підприємстві, що на вулиці Промисловій, сталася пожежа. На її ліквідацію відразу було відправлено декілька відділень та задіяно більше 2 десятків рятувальників. На місце пригоди було негайно направлено 4 чергових відділення вогнеборців. Одне відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Клевень, одне відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та два відділення пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення ГУДСНС України в Рівненській області та оперативно-координаційний центр обласного управління. Враховуючи масштаби пожежі, вогнеборцям знадобилось майже 4 години на те, щоб загасити полум'я. На місце пожежі рятувальники встановили, що горить насіння соняшника в сушильній камері, металевій циліндричній споруді, діаметром 4,5 метра, висотою 18 метрів, на території елеватора сільськогосподарського приватного підприємства «Зоря». Оперативно провівши бойове розгортання, вогнеборці подали на гасіння пожежі 3 водяних ствола. Вже о 8 годині 51 хвилині пожежу вдалося локалізувати, а о 9.05 повністю ліквідувати. На щастя, внаслідок пожежі постраждалих немає. Вогнем знищено близько 500 кілограмів соняшникового насіння. Наразі причини пожежі та збитки встановлюються.
Гостопільському районі чоловік вдерся в кафе, зламавши замки, аби добути собі алкоголю. Випивши на місці пляшку горілки, прихопив із собою іще декілька міцних алкогольних напоїв різних марок на загальну суму майже 2000 гривень. Правоохоронці встановили особу алкокрадія. Під час обшуку за місцем проживання правоохоронці вилучили викрадені 7 пляшок горілки та 2 коньяку, які були заховані не лише в будинку, а й у садку поряд. Решту алкоголю чоловік вже встиг випити. За фактом крадіжки, поєднаної із проникненням, триває досудове розслідування у відкритому кримінальному провадженні за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує від 3 до 6 років за ґратами. За кермом чужого авто і 100 метрів не проїхав. В селі Маща Костопільського району серед ночі чоловік прокинувся від звуку заведеного мотору його мікроавтобуса. Коли вибіг на вулицю, невідомий за кермом його автомобіля вже рушив. Щоправда, від'їхав лише близько 100 метрів, бо мікроавтобус застряг посеред поля. Зловмисником виявився 20-річний костопільчанин, до того ж знайомий власника авто. Зі слів молодика, він того вечора посварився із матір'ю і пішов з дому. Коли Мерс вирішив навідатися до господарства 49-річного жителя села Маща, бо знав, що той залишає авто незамкненим. Спочатку мав намір просто зігрітися, але потім вирішив покататися. Як встановили поліцейські Костопільського відділу, чоловік уже був раніше судимий за крадіжку та злочин, пов'язаний із підробкою грошей. За частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні. Вирішується питання про повідомлення костопільчанину про підозру. У селі Бранів Корицького району напали на тамтешній готельно-ресторанний комплекс, що розташований обабіч траси Київ-Чоп. Це сталося ввечері 21 листопада. Зі слів потерпілих, при собі чоловіки мали зброю, схожу на автомат. В балаклавах, одягнуті в камуфляж, увірвалися в приміщення, в якому знаходилися на той момент працівники даного закладу. Вчинили відносно них фізичну силу, застосували, зв'язали і в результаті чого заволоділи товаро-матеріальними цінностями, а саме грошовими коштами в сумі близько 50 тисяч гривень. Коли здійснювався розбійний напад, двоє чоловіків, іноземців, проїжджаючи мимо, мали на меті завітати випити каву, в результаті чого теж відносно них було вчинено насильницькі дії. Нападники забрали в усіх мобільні телефони та пластмасовими зажимами зв'язали руки. Окрім грошей, чоловіки також винесли з магазину на 2-му поверсі близько 800 найменувань товарів. Залишивши потерпілих зв'язаними, невідомі зникли з місця події. Близько опівночі 59-річна працівниця готелю зуміла звільнити руки від хомутів та звільнила інших. Після цього жінка вибігла на дорогу, зупинила автомобіль та попросила у невідомого водія про допомогу, який і повідомив до поліції. 2 чоловіків – іноземців 40 та 37 років із тілесними ушкодженнями – госпіталізували у лікарню. За фактом розбою слідчі розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за попередньою правовою кваліфікацією статті 187 Кримінального кодексу України. Прийшов з'ясовувати стосунки з колишньою дружиною, від чого остання опинилась в лікарні. Днями надвечір нетверезий 60-річний здолбунівчанин вирішив навідатись на роботу до своєї колишньої дружини, що працює у місцевому будинку культури. Там він влаштував сварку через розлучення. До того ж, ображав нецензурною лайкою й інших працівників закладу. Потім пішов геть, але на цьому історія не закінчилась. Через годину повернувся. Діставши ніж, почав усім погрожувати та завдав ним один удар колишній дружині. Потерпіло з ножовим пораненням плеча та передпліччя, осадненнями спини та живота. Після надання медичної допомоги у Здолбунівській центральній районній лікарні відпустили. Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом хуліганства із застосуванням холодної зброї розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання здолбунівчанину запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У
селі Карпилівка Рівненського району вогнеборці врятували магазин з непродовольчими товарами від знищення полум'я. Там пожежа спалахнула по обіді вчора, 22 листопада. До місця виклику виїхали вогнеборці з обласного центру на двох пожежних автоцистернах. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що загоряння трапилось на горищі одноповерхового цегляного магазину розміром 7 на 10 метрів. Для того, щоб не допустити поширення вогню на більшу площу, бійці ДСНС подали на гасіння два водяних ствола. Вже за 10 хвилин вогонь вдалося локалізувати. Саму будівлю та товари, що були всередині магазина, врятовано. Вогнем пошкоджено лише 5 квадратних метрів стелі. До гасіння було залучено 3 одиниці спецтехніки ДСНС та 11 рятувальників. Ехо війни. В селі Ситно Радивилівського району місцевий житель неподалік залізничної колії знайшов мінометну міну калібру 82 мм часів Другої світової війни. Місце виявлення небезпечної знахідки взяли під охорону працівники поліції. Також прибули туди і піротехніки. Того ж дня співробітниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення області вибухонебезпечний предмет був вилучений та знищений у спеціально відведеному місці. Під час додаткового обстеження підлеглої території піротехніками ДСНС більше боєприпасів не виявлено. Варто додати, що радянську міну місцевий житель знайшов за 3 метри від колії. Перебувала вона у бойовому стані, і у разі неправильного поводження радіус ураження при можливому вибуху сягнув би понад 200 метрів. Поліцейські встановлюють обставини зникнення чоловіка. Бойчук Григорій Сергійович, 1960 року народження. 22 листопада поїхав велосипедом на роботу і до цього часу не повернувся. Вже встановлено, що чоловік повертався додому близько 22 години вечора дорогою Клесів-Михалин-Березне. Поблизу села Антонівка було знайдено його особисті речі, сидіння від велосипеда, уламки бампера кольору, сірий металік та сліди гальмування. Правоохоронці звертаються до усіх, кому відома будь-яка інформація щодо ДТП чи місця знаходження 57-річного жителя села Антонівка, повідомити за номером телефону 096 615 77 48 або на спецлінію 102. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.